Технології проторозмов за кермом у Нідерландах на дорогах встановили камери, які розпізнають, коли водії розмовляють по мобільному. Програма бачить, що автомобіліст тримає у руці телефон і фіксує номер машини. Порушникам загрожує штраф 240 євро. Це 8 тисяч гривень. У такий спосіб поліція хоче зменшити аварійність на дорогах. Розмови за кермом – причина третини всіх ДТП в країні. Камера фіксує зображення усіх машин, які проїжджають повз. Потім програма розпізнає, хто з водіїв тримав телефон у руці. Коли таких виявляє, надсилає зображення в поліцію. Там його перевіряють і виписують штраф, незалежно від дорожньої обстановки. Говорити по телефону за кермом небезпечно.